Ну, а тепер про ситуацію в Курській області докладніше. За повідомленнями моніторингової групи Deep State, напередодні російські війська спробували витіснити наші збройні сили з Курського напрямку і частково протиснути лівий фланг українських оборонних позицій в районі Новоіванівки. Військовий експерт Михайло Самусь в ефірі марафону «Єдині новини» розповів ТСН, що основна мета такого наступу – розрізати район, який контролюють українські війська, зокрема і в напрямку Суджі. І, за його останньою інформацією, ці спроби росіян провалилися. Але вони і далі намагаються відрізати певну частину підконтрольного Україні регіону від логістики та комунікації і здійснити якісь рішучі кроки щодо звільнення Курської області. Про те, що наступ українських сил на російській території сповільнився, а росіяни підтягнули підкріплення, кажуть і бійці, які тримають позиції в Курській області. При цьому воїни 95-ї десантно-штурмової бригади розповіли, як знищили росіян в одному з ключових населених пунктів. І допомогла в цьому техніка, яку надали Україні союзники. Чому цієї техніки має бути більше і як вона стає в пригоді на Курщині, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Юлії Кириєнко. Після боїв під Торецьком легендарна 95-ка стала другим ешелоном, який заходив на Курщину. І їх підкріпили ось такими машинами, німецькими мардерами. І це дуже суттєво їм допомогло у боях. Ось на цих кадрах мардер розбиває вдрузки будівлі, де укріпились росіяни на півночі Курщини. Тоді це відео розлетілось по соцмережам, а тепер воїни розказують подробиці. Хлопці були на першому поверсі, а я працював по другому. То, чесно, руцінята трохи трусилися, щоб, не дай Бог, ствола донизу не впустити. 20-міліметрову гармату, яка стоїть на мардері, десантники ще називають снайперською, бо дозволяє стріляти по ворогу з далекої відстані. Але у тому бою екіпаж підійшов дуже близько до будівлі. Притик до здання було метрів 10. І ми лупили, і боялися, щоб не зацепили себе. Там осколофугасні є, вони трошки біди роблять. Дістатися до ворога аж так близько і не думати про те, що ворог буде стріляти у відповідь. В цій машині це можливо. В мардері завдяки надійній броні воїни почуваються впевнено. Вона рятувала і від FPV-дронів, і від уламків ворожих снарядів. Були в основному FPV-шки. Працює повітря. Було кілька прильотів. Ми виїжджали робити на неї, працювати. Ми не переживали, що вона підірветься десь іще, там прошиє нам щось. Ми спокійно виїжджали. Екіпаж може заїхати і висадити десант безпосередньо на полі бою. Правильна висадка штурмовиків – це вже половина успіху, каже Шершень. Знає, бо й сам був у піхоті. Хлопці не можуть хату взяти штурмом. Десант в отсек. Ну і культурно через ворота заїжджали. Хлопці висаджували, ну чесно, хлопці робили три шага і заходили в хату. Цей легкоброньований танк, а саме так німці називають цю машину, врятував не одне життя, бо екіпажу мардеру вивозять поранених. Машина ще й достатньо мобільна. Єдиний мінус – це їхня кількість. Партнери передали на всі ЗСУ трохи більше сотні таких машин. 95-ка – одна з останніх бригад, яка отримала мардери і відправилась на них штурмувати Курщину. Ця машина подобається, що вона розвертається на місці 360. У нашій техніці, у наших, ну, совєтських, немає такого. І вона спасала нас в тому, що ми відпрацювали 360, розвернулися і втекли. Я і на Бехі їздив, і на Бетері їздив. Ну, це проти них, це як Мерседес. Екіпаж цієї машини – колишні штурмовики. Хлопці півтора роки були у піхоті. Сонік родом із Криму, Кабан з Харкова, а Шершень – із Часового Яру. Їх об'єднала війна та маруновий берет. Але найбільше – бажання вигнати ворога зі свого дому та підтримати вогнем своїх побратимів. Ну, є ще що ти? Побратими, ну, загинули, треба ще трошки вкласти їх в землю. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».